Дорожня транспортна пригода сталася вранці 23 лютого неподалік міської лікарні. Учасниками її стали два легкових та вантажний автомобілі. На місці події працювали фахівці поліції, тож незабаром має з'явитись її офіційний коментар, зокрема, й стосовно того, хто і що спричинило зупинку автотранспорту, значне пошкодження одного з них, а також затримку й об'їзд решти учасників дорожнього руху. Наразі відомо, що потерпіли. Пілих серед людей, на щастя, немає.